Tanix TX5 Plus. От я обіцяв вам огляд, і він довго в мене лежав, поки не з'явилась нормальна на нього прошивка для українців. І це не про Slimbox. Slimbox – це російське лайно, і якщо ви його використовуєте, то це на ваш, скажімо так, на ваш власний розсуд. Але це Tanix TX5 на IMLogic S905X5M 4х32 на Steша TV. На нашій українській прошивці, не зовсім нашій, модифікованій. Вичищеної Slimbox ATV прошивці з нормально викинутими усіми експлойтами, з усіми проблемами. Все просто тепер чисто і красиво. На каналі Технозон Україна і Техномагія. Прошивка Steша ATV, Tanix TX5 Plus. Поїхали. Починаємо з включення, але прошу вас підписатися і натиснути дзвоник. Ось так. Давайте, включили. Дивимось уважно на телевізор. Хто це? Це Стеша. Стефанійка наша. І зараз вона буде трохи анімуватися. Це просто завантаження. Що ж в нас вийшло? Ми взяли Slimbox ATV прошивку, викинули усе російське лайно, яке там було, повністю зачистили і залишили там деякі плюшки прикольні і поставили туди, інтегрували відразу наш голосовий пошук від Технозон зі штучним інтелектом. Ось, будь ласка, завантажується, ви побачили, дуже швидко. Тут предустановлено усі наші українські стрімінгові сервіси. І відразу кажу, ця прошивка може поширюватись, бо тут немає піратських, повністю вичищено піратські додатки. Те, що ви можете на неї самі встановити, нас це не цікавить. Ми ні у якому разі не пропагандуємо встановлювати піратські якісь додатки. Ні, тут тільки офіційно. Відразу хочу зазначити, це те, що тут буде працювати Стеша з про-версіями назавжди. Ну, поки підтримується сама по собі Стеша, давайте спробуємо. Стефанія. Фільм про синіх інопланетян, у яких вселялися люди на іншій планеті. Усі знають, що таке Стефанія? Вона може шукати фільми по контексту. Просто, ви не знаєте, як він називається? Ви кажете, я хочу фільм там, про синіх інопланетян, у яких вселялися люди на іншій планеті, і чекаєте, що вона вам видасть. Та-дам! Аватар! Тобто ви маєте на увазі аватар там, і вона дає вам навіть різноманітні моменти, і при тому, що вона може не тільки шукати по контексту, а просто знайти, у якому додатку ви це можете подивитись. Наприклад, аватар. І ви бачите, що воно знайшло аватар у тих додатках, які встановлено. Вона навіть у Netflix, до речі, шукає, на відміну від інших сервісів, які шукають по голосу, вона також це робить. Робить вона у багатьох додатках, якщо це не тільки офіційні, це відразу вам кажу. І це буде працювати тут, скажімо так, постійно, і поки саме підтримується Стефанія. Давайте далі. Тут ми залишили повністю усі фішки Slimbox, які ми вважаємо безпечними для українців. Зараз видалені повністю якісь донати, повністю згадки про Slimbox. І ви тут можете навіть мене дехто запитати, там, прихильники Slimbox, а чому ти злямсив прошивку? А давайте так. Ця прошивка Slimbox – це вкрадене у інших виробників. У Югуса. Наприклад, а давайте я вам зараз покажу хардвер монітора. Ви знаєте, з якого це хардвер монітору знято? Це з RTX 2 чи з Nexon X11. І знаєте, що вам скажу? А я його залишу, щоб ви температуру бачите. Nexon X11 – це зовсім інша сфера. Коли ми казали, що ми її розробляли, нам не повірили, бо китайський RTX 2 аналог вийшов раніше. І давайте, от я вам зараз так скажу, RTX 2 вийшов раніше, бо він недороблений, в ньому не було HDR 10+ сертифікації, ліцензії, яку ми чекали, тому він вийшов пізніше. І ми доробляли на нього нормальне охолодження, тому RTX 2 це, ви розумієте, що, а Nexon X11 це класний ТВ-бокс, до речі, на який теж буде Steша ТВ. Зараз працюємо над цим. І от, якщо ніхто не вірить, що ми розробляли саме X11, давайте так, нехай покажуть мені ось такий інженерний зразок. Це перша версія, без охолодження ще повного, але це інженерний зразок. Інженерний. На чому? На СК Unix. На DDR4 пам'яті.
Нехай Вонтер прийде і скаже, а в мене є інженерний зразок на DDR4. Ні, це те, що було зроблено відразу. Потім вже почались проблеми на DDR4 пам'яті, всі це знають, що зараз з пам'яттю. І ціна, яка на ту пам'ять було замінено на DDR3. Тому так і вийшло. Але цей TV-Box у парі з Rocktec розроблявся нами, а потім Rocktec недороблену свою партію продав Вонтеру. Ну, є як є. А тепер, що в нас тут є? Відразу кажу, в налаштуваннях є інтерфейс і інтернет, там де рекламу можна вимкнути. Голосовий пошук. Ну, голосовий пошук тут, звісно ж, стоїть наш. Це цієї прошивки не стосується призначення кнопки голосового пошуку, бо вона тут працює з нативним пультом. Є в нас хардвер-монітор, автостарт App, Sleep Mode і, звісно, сама по собі система тут в нас має, давайте по зображенню та звуку, має підтримку AIPQ, AISR, що дуже прикольно, це штучний інтелект, і деякі інші плюшки. Чи нормально воно працює з мультимедійним контентом? Та заради Бога, давайте. А знаєте що, давайте увімкнемо, спробуємо. Дика река 4К. От прям цікаво, чи знайде він у Ютубі. Та ладно, у Ютубі знайшов нашу дику річку 4К. Уявляєте? Наша стеша знайшла. Давайте вмикаємо дику річку. Прямо у Ютубі, прямо зі Стефанії. І подивимося, що в нас вийде. А от ось вона пішла, 4К. HDR10 увімкнувся. Уявляєте? Давайте, мабуть, підемо у налаштування, трохи зупинимо і переформатуємо, перезапустимо на 4К 60 FPS. Увімкнемо статистику для сисадмінів. До речі, тут можна навіть швидкість можна змінювати, як на сертифіковану ТВ-боксу. І що ми бачимо з вами? Без дропів, 4К, в AV1 кодеку, з HDR працює тут YouTube. Офіційний YouTube Android TV. Я не гарантую, що офіційний YouTube Android TV буде працювати постійно, але наразі зараз працює. По ютубчику все зрозуміло, так, все працює добре. Потім, звісно, всі стрімінгові сервіси українські будуть працювати. А знаєте, що я вам тут ще подарував? Є ось такий додаток підписки Технозон ТВ. Ви прямо у ТВ-боксі можете купувати підписки з неймовірними знижками. Те, що я вам вже казав, але воно тут вбудовано. Будь ласка, переходимо, вбиваєте свій телефон, перевіряєте вашу знижечку і подивіться на цю ціну. Чому я до цього дійшов? Бо ви тут отримуєте Nexon. Nexon тариф безкоштовний на 0 гривень на місяць, 170 телеканалів. Просто встановили Nexon, і ви вже на цій прошивці дивитесь наше українське телебачення безкоштовно. Тут є і Nexon, і ЮТВ, і Світ ТВ, і Київстар, і Мегого, і можете піти і зрівняти ціни. Але враховуйте, що це офіційно. Далі в нас ще цікавіше. Є оці фішки там бусту. До речі, ми залишили тут. Давайте зайдемо у додаток. James DSP, Magisk, бо тут в нас є root права. Magisk можна встановити, він встановлюється, ви просто натискаєте, і він оновлюється і встановлюється сам по собі Magisk, і буде у вас повноцінний root. Я зараз не буду його встановлювати, не мета цього огляду. Давай вийдемо звідсіля. Тепер далі. Давайте зайдемо у коді і подивимось, чи може він відтворювати якісь великі відео, високобітрейтні. Та заради Бога, підтримує NTFS exFAT диски. Потім йдемо і обираємо. Давайте. AV1 кодек зовнішній. Підтримує за HDR. LG Barcelona це SDR. Чи відтворює? Так, спокійнесенько. LG New York 4K. Давайте. Фуганули. Пішло. Так, і з HDR-чиком, і температурку. Подивіться. Подивіться температурку. Тепер далі. Давайте, Obi-Wan Kenobi. Dolby Vision прокидує у HDR. І до речі, там стосовно інтернету, десь приблизно 200 на 200 він видає по Wi-Fi, при тому, що роутер дуже далеко. При ідеальних умовах буде ще швидше. Тут на завантаження не треба дивитись, бо, чесно кажучи, дуже далеко і не самий ліпший інтернет-тест, який я проводив, сам по собі додаток, він трохи прибитий на всю голову, скажімо так. Але це буде на завантаження десь приблизно 130, на вивантаження десь приблизно 200. Ось таким чином. Зараз 112. Немає особливо ніякого значення, десь 200 на 200 у середньому треба брати. Я відразу кажу, Tanix це не саме швидкий інтерфейс по Wi-Fi,
О, ну зараз на 140, на, а ну давайте, ось 130, 112 на 40. Це не самий швидкий Wi-Fi, ну 154, твою наліво. Але це стабільність. Це стабільність на новій прошивці. Тому переходимо і встановлюємо цю прошивку. До речі, в Україні, якщо не знаєте, де купувати перевірені ТВ-бокси з гарантією офіційною, то Technozone.com.ua з промокодом Technozone для знижки. Перевірені ТВ-бокси. А Technozone.com.ua – це перевірені наші українські сервіси по дуже низьким цінам на підписку офіційно від самих тих сервісів, дешевше, ніж в них. Ну що, ми з вами на AliExpress. 62 баксі, і це в нас iMlogic S905 X5M, як вони пишуть, і він 4х32 і 1000 мегабітний LAN. І прямо зараз ви бачите тест, який ми проводимо, прямо якраз пишу ваше це відео, і 400 на 711. Оце вже цікава ідея, коли 1000 мегабітний LAN. А тепер глобальна версія, ну, я не знаю, не розумію різницю між їх глобальними версіями. І давайте подивимось основні хайлайти. HDR10+, заявляють 4К, 2,5 ГГц. Це 4 ядра Cortex A55, ви це вже побачили. Тепер 4К 60 FPS. Що вони тут ще пишуть? А нічого цікавого більш не пишуть. Нічого. Я просто вам залишу посилання у опису під цим відео, щоб ви знали, де можна купувати. Ще промокоди, якщо знайдемо, можна просто-напросто з промокодиком купити дешевше. Щоб нам щось зробити, прошити нам потрібно два файли, які я виклав у свій телеграм-канал. Качаємо їх Tanix TX5+, Stasha TV і iMlogic USB Burning Tool. Спочатку запускаємо iMlogic USB Burning Tool V328. Відразу кажу, сама стабільна версія зараз, хоча там є 3.3.0, але 3.2.8 просто працює божественно. Давайте інсталюємо і обов'язково не пропустити пункт встановлення драйверів для iMlogic. Будь ласка, ось вони саме є, все ready to use. Good. Тепер запускаємо цей IML Burning Tool і завемо нашу лисичку. Лисичка, йди сюди, нам потрібно. Поки вона йде, нам знадобиться дріт USB на USB Type-A на Type-A. Нормальний дріт. Тоді вам не потрібно буде живлення. Якщо Type-C на Type-A, то потрібно буде живлення, але ми цього не розглядаємо. Не хочу навіть цього розглядати, хочу зробити все правильно. Дивіться, в нас у кнопці, у отворі AV є кнопка. Використовуйте зубочистки, щось, сірники, але не скрепки. Я, хоча скрепкою можу затискати, але навіть тут в мене якісь факапи бувають. Зажали. Тепер, спочатку, давайте так, завантажили прошивку, ви обрали Tanix TX5+, воно пройшло Check-in Image і натиснули Старт. Тепер зажали, тримаєте, вставили, воно у вас квакне і вимкнеться. Дістали і вставили ще раз. Все, з'явилося, відпустили кнопку і чекаємо. Пішла прошивка. І просто почекаємо кінця цієї прошивки. Все, воно записало, натискаємо стоп і втаскуємо цю штукенцію, під'єднуємо HDMI, вмикаємо обживлення і вже переходимо на ТВ-бокс. І так, після установлення прошивки ви завантажитесь. Звісно, у вас не буде, наприклад, цих ще штукенцій, які тут, цих каналів рекомендацій, вони з'являться, коли ви вже зайдете в додатки. Що потрібно зробити? По-перше, у вас потрібно активувати стешу. Це йдемо у налаштування. У налаштування Stasha TV, у голосовий пошук і Voice Input Application ставимо Technozone TV Search. Тепер Stasha буде працювати від кнопки голосового пошуку. Для того, щоб пульт працював, вам потрібно в налаштуваннях піти у пульти дистанційного керування. Якщо не підв'язаний пульт, а буде приблизно так саме, тобто ми давайте скасовуємо пару і Стефанія не запрацює, поки ви пульт той не зробите. Ми виходимо. В нас буде він зараз у інфрачервоному діапазоні працювати. Якщо зайдемо у пульти, то в нас з'явиться ось такий момент. Якщо ви зайдете у пульти, ви затискаєте Volume мінус і ОК. Воно його зараз законектить. Все connected. Все. І у вас буде працювати сам Bluetooth, це добре. І голосовий пошук, в принципі. При тому, що це буде працювати правильно в усіх додатках. Давайте так. Аватар.
Іноді він може перемикати режими на Стефанії і буде запам'ятовувати, який спрацював останній раз. Бо все-таки модифіковані прошивки, але Стефанія з цим впорається, в принципі, своєму. Все гарно шукає. З цим нормально. Потім, активувати аккаунт у YouTube, я думаю, вам розповідати не потрібно, що з цим робити. І, звісно, для себе я б ще із деяких моментів я пішов би, наприклад, у налаштування у систему, у зображення та звук і увімкнув би собі AISR. Давайте IPQ AISR. Він увімкнутий, в принципі, до своєму. Хоча я ставлю зазвичай десь середнє чи високе. І це все, що вам потрібно. Далі вже налаштовуєте так, як вам буде потрібно. Встановлюйте ті додатки, які буде потрібно. Якщо хочете дивитись офіційні Мегаго, Нексони, Київстари, ЮТВ і інші, будь ласка, дивіться. При тому, що у Нексоні у вас буде відразу 170 безкоштовних каналів. Якщо хочете поповнитись, то є підписки Технозон ТВ. Якщо хочете купити ТВ-бокси зі знижкою, то є ТВ-бокс Technozone.com.ua. В принципі, є як є. Все є. Давайте так. Нормальний вийшов ТВ-бокс. Класний вийшов ТВ-бокс на даній прошивці. Мені подобається, як він працює. І в моїй рекомендації є. Перешивайте і буде вам щастя. З вами був Бабл на каналі Технозон Україна. На все добре.